А до нас на гостину завітала чарівна Анастасія. Сьогодні вона нам розповість, як їй вдається у домашніх умовах робити чудову домашню косметику, не додаючи ніякої хімії. Вірно? Так. Настя, ми вітаємо вас до зустрічі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як давно ви вже почали виготовляти свою власну косметику? Буквально з сентября 2016 року. А хто вас надихнув? Хто подав вам цю ідею? Я сама. Мені просто треба було купити мило. От. І я думаю, блін, хочеться самою спробувати, як-то цікаво. Натуральна косметика, в принципі, це не складно. На самом деле, це казалось не складно. Взяла, сварила. Все, отлично, пользуюсь. Де дізнавалися технологію приготування? Все є в інтернеті. Все, всі рецепти, всі товари косметичні, це можна приобрести на сайтах різних. Угу. А якщо говорити про склад, наприклад, із чого виготовлене мило, тобто наскільки там треба багато компонентів? В принципі, залежить від рецептури, смотря яке зілля я роблю косметики. Если это шампунь, то мне нужны поверхностно-активные вещества или готовая органическая основа из тех же веществ. Масла натуральные, загуститель тоже натуральный и эко-консерванты. Ну, плюс косметические отдушки или эфирные масла и красители не вредят здоровью. Тобто першою відправною точкою в будь-якому випадку було мило. От як це, всі ці інгредієнти вже були вдома, чи ви їх якось планували зварити, і чи ви знайшли просто це все в домашньому? На самом деле, я спочатку мило зробила із готового мила, як би це не смішно звучало, але є такий рецепт. Тобто додається просто отвар трав натуральний і ефірні масла. У мене просто була лаванда, сушені ефірні масла різні. Я думаю, чому б і ні, можна спробувати. А потім мені стало цікаво, поискала рецептуру в інтернеті, заказала, приготовила, мені понравилось. Ну, спочатку все починалось, да, з мила. Взагалі, весь процес приготування, наскільки він довгий, затяжний, наскільки він, можливо, втомлює? На самом деле это недолго, если не варить, допустим, мыло с нуля. Мыло с нуля варят с щелочи, с омыленных масел, тоже пальмоядровые масла. В общем, там это химия, то есть, ну, натуральная химия, то есть там процесс варки прям просто из всех натуральных ингредиентов. Вот. И это сложно, то есть это надо сварить, надо выдержать рецептуру, правильное количество, мыло должно созреть, то есть это длительный процесс. Если готовить косметику из готовых составов, как это сказать? На полуфабрикатах. Ну, можно так сказать, да, на полуфабрикатах, то это намного проще. Угу. А скажіть, будь ласка, от які є ще у вас косметичні вироби? Ми бачимо, що там у нас на столику чимало їх. Тобто мило десь розрізати, може, ось той стаканчик невеличкий, то є мило, правильно? Так, да, це мило таке. Це дуже є мило, інтересне. Це формочка така. Це звичайний пластиковий стаканчик. Так. Просто одноразовий, так. Да. Ну, я брала пластиковий стаканчик, заливала дно прозрачной основой, ставила еще один стаканчик с водой, заливала по окружности и потом делала такой коктейль. То есть разные запахи, ароматизаторы, цвета. Там даже можно найти сахар натуральный, даже лед можно делать из мыла. То есть все, все есть. А там какие-то элементы, темные, светлые, что это там? Это там разные ягодки, то есть клубничка, ежевичка, тоже со своими ароматами. То есть ароматом ежевики, клубники, малины и есть тут зелененькие листочки, оно как мята. Вот, но там запаха мяты нет. Просто стоишь, значит, мылишься так раз и съев. На самом деле есть настолько такие продукты, это там сахарные скрабы или мыло, настолько похожие на натуральные съедобные продукты, что можно даже перепутать, серьезно. А ось колір, я так розумію, що це спеціальні бордники для мила, так? Так, є натуральні пищові красителі, а теж їх можна використовувати в косметиці. І є красителі спеціалізовані для косметики, типу гіпоалергенні, тобто це все додається без ризика. Вот. Це дуже важливо, особливо, якщо шкіра дуже чуттєва. Так, да, ну, опять же, некоторые люди не переносять косметичні отдушки, да, не переносять
те же красители. Бывает даже такое, что есть аллергия на это все. И поэтому можно исходить из того, что только эфирные масла, вот, и без красителей, или же чисто пищевой краситель, который безвреден абсолютно. Чи дозволяється митися милом дітей? Да, конечно, разрешается, можно. То там только те компоненты, которые не вредят здоровью. Є тільки попередження, щоб мило десь лежало так подалі, бо воно, ну, дуже схоже, да, на желешку. Вот, ну, і так смачно пахне. Есть предупреждение, если человек предрасположен к какой-либо аллергии, надо сначала испробовать там на руке, да, если появляется аллергия, то этим косметическим средством пользоваться нельзя. Ну, как, в принципе, в любой продукции. Вот. Настя, а поруч ось там із стаканчиком стоїть цукор, так? Чи, ну, мені щось так, може, здалося, я не знаю. Сахарний скраб, він, ага, не зря так називається, тому що в основі сахар. Сахар, натуральні масла, можна використовувати ароматизатор і, опять же, ефірні масла. Красителі у мене пищевые. То есть сахар. Там три кольори, я бачу. Угу, да. Тобто коричневий, такий... Ну, білий, молочний какой-то, так, і більш світленький коричневий. Угу. То есть, ну, була задумка, щоб как на десерт какой-то похоже, да? І, угу, пахне оно соответственно. То есть пахне оно кофейно-ванильним ароматом. Да. Настя, от я впевнена, що ви як дівчина так експериментували і купували звичайні магазині скраби. Можете, от, наприклад, порівняти і сказати, який дієвіший або, можливо, який приємніший до тіла? Приємніше, звісно, буде натуральний скраб, який ти зробив сам, вот, або купив у чоловіка, який виготовлює цю косметику натуральну, тому що ти впевнений, що натуральні компоненти, немає хімії. Вот. И вот сахарный скраб – это действительно чистейший натуральный продукт. То, что берется просто сахар и масла. Все. Вот. И также можно делать кофейные скрабы, используется мед. Вот. В общем, разные компоненты. Мешечек оцей рожевый, что там в нем? Это морская соль. Угу. Вот. Я закупаю натуральную морскую соль. Опять же, добавляется туда масла, можно добавить ментол. Вот, у меня даже есть кристаллики ментола, это тоже все покупается в косметическом магазине. Перемешивается с солью, добавляется краситель, ароматизатор, или же без красителя можно добавить сухоцветы, то есть разные цветочки, и эфирные масла, то есть по желанию клиента. И тоді повний релакс и насолода. На самом деле круто, если... Те люди, которые не против косметических ароматизаторов, есть ароматизаторы жвачка, есть кока-кола, то есть вплоть на любой вкус, который человеку нравится. И вот так расслабляешься, засыпал себе солькой, помазался скрабиком, такой лакшери. Хочешь сам себе з'їсти, да, вот такой... наскільки пахучий. Ну, на самом деле, да. Хто мріяв покупатися в кока-колі, може спробувати. Так, в принципі. Ну, а до початку ефіру, перед тим, як ми з вами розкладалися, Діма уже запримітив у вас якісь певні желейки, так? Хотів поїсти, але насправді я так зрозумів. Студія, нас тут тримають, нас не годують. Тому моя увага саме на них склалася. Друзі, якщо зараз подивитися на ту коробочку, ви можете побачити і продовгуваті такі, наче, знаєте, цукрові такі... Цукерки. Штучки, цукерки, так. Їх дуже хочеться з'їсти. І вони апетитні. Апетитні, вони схожі дуже саме на цукерки, але це не зовсім так. І я думаю, що якщо ви спробуєте, то... Буде вам погано. Угу. Я, в принципі, пробувала нормально. Не було погано? Я, на самом деле, пробую все на себе, вплоть до того, щоб попробувати на вкус. Да, у мене є така странність, але це не важливо. Вот. Отож, Настя, я так зрозуміла, що це скраб? Это скраб. Вот это два сахарных скраба, но они немножко отличаются. Это просто сахарный скраб с сахаром, с маслами, а это мыльный сахарный скраб. То есть его надо размять в ручках, и его можно использовать как мыло-скраб, два в одном. То есть и моешься, и скрабируешь кожу. А я собі так уявила, взагалі після цукру, от у мене виникає таке, знаєте, липке відчуття. Я так розумію, що тут потрібно досить щільно змивати, так, от цукор цей? Так, звісно, желательно, ну, теплою водичкою. Uh-huh. Сахар, він швидко тає в гарячій воді теплою, тому, в принципі, проблем не повинно виникати. То, ну, якщо там, звісно, хорошо себе втереть і забути там смитися і пойти, то, звісно, да, липке відчуття буде. А так, в принципі... І за тобою зразу отримати бжоли. Так, треба бути акуратним. Треба бути обережним.
Так, і ми переходимо до наступних баночок. Я так собі думаю, що це там шампуньки якісь, да, ні? Є шампунь натуральний, зроблений з органічної основи, тобто там поверхностно активні вещества, омилені масла, плюс ще я додаю свої натуральні масла. Тобто, якщо це шампунь, для волос підходить дуже добре касторове масло, репейне масло, масло виноградної косточки. Тобто, це все по рецептурі. Треба, головне, не переборщити з маслами, тому що може залишитися жирний такий слід на волосах. Тому, якщо ви користуєтесь натуральним шампунем, по-любому добре смивайте волосся, щоб не залишилось масляного нальоту. Вот. В основу этого шампуня входит экстракт красного перца, экстракт алоэ вера и касторовое масло, масло виноградной косточки и ментол. Червоний перець мене от зацепив, і я зараз хотів би запитати, наскільки він пекучий і чи не буде у нас, наприклад, виїдати очі? Ось, ну, бо... В принципі, по рецептурі все по процентам как бы смешано, поэтому да, оно безопасно. Но есть же люди разные, есть более чувствительные и есть менее чувствительные. Поэтому все равно надо аккуратно, как, когда нельзя, чтобы попадало в глаза. Нежелательно. Mm-hmm. И пахнет это он очень так ядрененько. Mm-hmm. А, и еще в основу входит гидролат розмарина, который тоже полезен для кожи, головы и волос. А если, например, убрать из этих моментов, что вам найскладніше? Готувати, що найскладніше робити? Как? Борщ. Не, нормально, с этим нормально. Все. Что сложнее всего делать крема. Угу. Потому что крем это такая жирная масса. Вот. Тоже надо придерживаться правильной рецептуры, чтобы не переборщить, чтобы крем был не сильно жидкий или не сильно густой, не сильно жирный. Вот, чтобы подходило для кожи, любой кожи. Хотя есть же креман, основанный для сухой, для жирной, комбинированный, нормальный, то есть кожи, и для повседневного пользования. Настя, а ви от ємкістю, які готуєте, обираєте спеціально, тому що я так собі розумію, що, мабуть, не можна із залізом працювати, бо якісь там, мабуть, хімічні реакції відбуваються, так? Взагалі, звичайно, керамічна посуда і окрема посуда, не пищова, звісно ж. Вот. Ну, все окремо, тобто всі баночки, скляночки, тарілочки, все окремо. Кераміка або стекло. А де зберігається? Тобто воно зберігається при звичайній кімнатній температурі, чи потрібні якісь спеціальні умови для того? Желательно не вище 25 градусів, тому що воно може таять, масла можуть відслоїтися від основи, тому що жара как бы плохо діє на косметику. Желательно в темному, прохладному місці, навіть вплоть до холодильника. Вот. Тому що в ванній кімнаті завжди влажна середа, да, жарко, тому... Вот, натуральну косметику краще хранити недовго і в прохладному місці. Використовувати зразу за призначенням. Да. От, речі, про термін придатності ви сказали. Якщо ми говоримо про магазині якісь певні речі, то ми можемо роками їх зберігати. А тут скільки ви радите? Якщо, допустимо, це шампунь або крем, там все одно використовується еко-консервант. Але він може продлити життя там, до полугода косметики, от від початку використання. От почали використовувати шампунем, все, можна... Ну, даже 4-6 месяцев, потому что, ну, я думаю, девушки так долго одной баночкой не пользуются, конечно. Ну, в принципе, желательно не больше полугода. Факт, то є факт. Да, да. Особливо літом, коли хочеться через кожні 5 хвилин залізти у душ. Особливо, если волосы длинные, шампунь уходит больше, чем надо и чем желательно использовать. Настя, ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостинна, за те, що познайомили вас із таким, нас із таким хобі, з таким запашною, з такою натуральною косметикою, з якою ми з Дімою дивимося, не знаю, Дім, як ти, але я просто, для мене наскільки це все апетитно. Апетитною косметикою, так. Так, дякуємо вам за цікаву інформацію. І я вам дякую.